Ми розповідаємо вам про ДТП щодня і змушені констатувати, що незважаючи на пору року, час доби і погодні умови, здебільшого причини ДТП однакові для всіх випадків. Звісно, це порушення правил, ну а далі градація. Перевищення швидкості, недотримання дистанції, п'яне водіння. Не останнє місце займає втрата контролю над машиною через неуважність. Саме про таку ДТП в Маріуполі далі розповість Анжеліка Кальченко. Закони дороги суворі, а ситуації непередбачувані. І ви можете стати учасником ДТП, навіть не будучи за кермом, і коли ваш автомобіль не рухається, так би мовити, заочно. Ця аварія трапилася у Маріуполі. Ранок. На узбіччі завмерла Кія. За нею на аварійці стоїть автомобіль Honda. Свідки, оцінюючи ситуацію, кажуть, обидва автомобілі добряче потовчені. І з місця уже не зрушить самостійно. И вот это перелетело через бордюр? Да. Но у него удар, то есть ходарь левый развален полностью. Ему надо только эвакуировать. Он своим ходом не поедет. На місце ДТП прибули поліцейські. З'ясували деякі подробиці аварії. Виявляється, що водійка Кія припаркувала свій позашляховик, щоб вискочити на хвилинку в магазин. Повернулася і застала ДТП. Водитель Honda не справился с управлением, точнее, отвлекся от управления транспортным средством Honda и совершил наезд на припаркованное транспортное средство. Пострадавших, слава богу, конечно, нет, только металл. То що ж так відволікло водія Хонди від стеження за дорогою? Це питання видалася нагода поставити йому особисто. Чоловік присутній на місці події і готовий коментувати ДТП. Більше того, своєї провини начебто не приховує. Отвлекся. Вода. Баклажку з водою поправляв. Ну і не встиг отвернути. Ось так, виявляється, мить неуважності може зруйнувати плани водіїв, вилитися в копієчку на ремонт автомобілів та втрату часу на оформлення всіх документів. Єдине, що тішить, що постраждав тільки метал, а люди – живі та здорові.